Дуже дякуємо. Гарна тема. Побігли далі. У пошуках солодких скарбів. У таборі «Літо моєї мрії» вожаті придумали цікавий квест. Дітей розділили на дві команди. Кожна мала заховати маленькі подарунки одна для одної. Намалювати карту та позначити місця сховку, щоб інші гравці могли їх знайти. Ми вибирали якийсь стадіон, його малювали і десь ставили хрестик. І ми зробили обманки трошки. Там, де не буде. Виграла дружба. Команди знайшли усі маленькі скарби. Ще одна забавка – малювати картини для військових. Катерина зобразила тризуб. Каже, символ України, який може підняти бойовий дух. Бо нашу підтримку для них. Ми на базі нашого центру плетемо сітки захисні. Діти минулої зміни теж долучались до плетіння сіточки. Коли ми їх сплітаємо, ми їх передаємо волонтерам. І відповідно разом з цими сіточками передалися наші попередні малюнки. Тепер ця зміна передасть знову ці малюнки нашим захисникам. Більше дітей знайомлять із культурою і акторським мистецтвом. Анастасія – вожата табору і викладачка сценічної майстерності. Ми з ними робили акторський тренаж, тренінги – це різноманітні вправи на прояви емоцій, пластику тіла, роботу в команді, дуже цікаві вправи. І також проводили кілька бесід плану емоцій, які є емоції, як їх відчувати. І також у нас була бесіда про способи вирішення конфліктів. Ну, подобається, що ми всякі приколюшки завжди робимо, малюємо, граємося. Завжди в залі якісь ігри придумуємо. Табір десятиденний наповнює дитяче дозвілля веселощами з 9 ранку до 3 по обіді у будні дні. Окрім активностей та ігор, розвивають малечу й інтелектуально, проводять екскурсії. Дітки різного віку, від 6, найстаршому хлопчику 13 років. Загалом дітей очікує цікаве спортивне, культурне дозвілля, патріотичне виховання. І, звичайно, діти будуть менше часу проводити у гаджетах, адже у них буде багато цікавих альтернатив, як вони можуть провести своє дозвілля. Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.